Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про інклюзивну та безперервну освіту для дітей і підлітків Дніпропетровської області. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії директорка благодійного фонду «Помагаєм» Марина Передерій та менеджерка проєкту Наталія Дробишевська. Вітаю вас! Добрий день. Пані Марино, розкажіть, будь ласка, про цей проєкт допомоги, яка його ідея, мета і на кого він, зокрема, націлений? Добрий день. Взагалі, напевно, треба сказати, чого саме ми, хто ми є, да, і чого саме ми вирішили раптом зробити такий проєкт, тому що, я думаю, дніпропетровці знають, що ми взагалі фонд, який вже 15 років допомагає дітям, важкохворим дітям. Дітям з інвалідністю, зокрема, це може бути медичні засоби, які їм потрібні, операції і решта, тобто адресна така допомога. Потім ми допомагали і допомагаємо зараз сімейним формам виховання. І дуже так стрімко з 2022 року допомагаємо в гуманітарному аспекті. Але ми побачили велику потребу саме після того, як діти почали онлайн-навчання відвідувати, або коли з'явилася форма така взагалі. Тому що після вторгнення дуже багато дітей не мали змоги соціалізуватися, не мали змоги свої навички здобувати, і ми побачили, наскільки це взагалі важливо. Ми опитали дітей, які є нашою цільовою аудиторією, дітей з інвалідністю, батьків дітей з інвалідністю, і спитали, що в них взагалі з освітою. І зрозуміли, що тільки 46% навчаються в освітніх закладах. Це зі 100%, так? 100%, менше так. Половини. Так, менше половини. І десь 17% на індивідуальній формі навчання, а решта в спеціалізованих закладах. І от ті, які не навчаються в загальноосвітніх, 25% хотіли б навчатися. Ми зрозуміли, що щодо якості освіти, ми спитали інклюзивної освіти, і 75% нам відповіли, що вона з 10 балів на середньому рівні. Тобто проблема є. І, напевно, знаєте, унікальність цього проєкту в тому, що багато хто теж цікавиться цією темою, і це супер, що є фонди і організації, які взагалі цим переймаються. Але ми вперше, чим відрізняємося, що ми додали саме інклюзивного аспекту. Тобто, за нашим проєктом ми взагалі націлений на те, щоб допомагати і вчителям, під потенціал їх зміцнювати і наздоганяти ті, це кетчап історія, тобто це наздоганяння освітніх втрат, яких набули, на жаль, діти в умовах бомбосховищ, коли вони в укриттях, коли вони сиділи, в умовах домашнього навчання, онлайн-навчання. Тому ми хочемо допомогти і дітям, і нормотиповим дітям наздогнати ці прогалини, і дітям з інвалідністю наздогнати ці прогалини, і допомогти взагалі підвищити, тобто якість інклюзивної освіти в нашому регіоні, в Дніпрі і в області. Дякую. Дуже важлива місія. Дійсно потрібна, адже втрати освітні дійсно є в дітей, а тим паче з інклюзивними потребами. Пані Наталю, коли стартував сам проєкт і з чого взагалі почали його реалізацію, на якому етапі все зараз відбувається? Добрий день. Проєкт реалізується за підтримки посольства Фінляндії в Україні. Ми дуже вдячні нашим партнерам, які підтримали нашу ініціативу. І ми маємо змогу надати підтримку навчальним закладам міста і області, і вчителям, і дітям, як зазначила Марина. То стартував проєкт у червні цього року. І зараз продовжується підготовчий етап цього проєкту, бо нам
Ми з командою занурилися, більш глибоко занурилися в цю проблематику проєкту, вивчення деталей, як краще, найкраще організувати освітній проєкт, як організувати психосоціальні заходи для підтримки дітей, як надати таку комплексну підтримку навчальним закладам, щоб в рамках проєкту нашого, який буде тривати протягом 24-25 навчального року, бути максимально корисним як дітям, так і вчителям. Бо ми розуміємо, що зараз в умовах кризи, яка є в країні, на жаль, потребують підтримки як і дорослі, так і діти. Крім того, ми розуміємо, що необхідно, ми хотіли зробити це як на можливо якісніше, тому в нас проводяться ще тривають консультації з експертами у цій сфері, і ми також проводимо такий ретельний відбір фахівців, які будуть з нами співпрацювати. От таким чином зараз все йдеться. Аби все пройшло на висоті і дійсно надати якісну освіту. Ми націлені на те. Саме дітям. Так. Дякую. Пані Марино, отже, які категорії ви охоплюєте цією допомогою і як обирали тих, кому дійсно вона потрібна, можливо, безпосереднє спілкування, можливо, моніторинг якийсь був проведений, от категорії потребуючих? Був проведений моніторинг. Хочу зазначити взагалі, що 4 навчальні заклади міста Дніпра і області прийматимуть участь у проєкті. І за весь проєкт 111 дітей мінімум отримують взагалі ці навички і покращать свій психоемоційний стан і освітні, надолужать освітні втрати. Як ми обираємо? Так, це, звісно, моніторинг, так, це ретельне спілкування з адміністраціями шкіл і збір потреб від них, тому що хто як не вони і вчителі знають рівень і кому потрібна ця саме допомога і підтримка. Щодо категорій, це в тому числі, тобто тут не обов'язково, але, зокрема, родини з статусом ВПО, тому що ми знаємо, що наша область прийняла більше 400 тисяч людей, і ми знаємо, що вони в тому числі потребують і адаптації, і соціалізації, тому вони є нашою категорією. Це діти родин, з родин загиблих або безвісті зниклих, це діти, де хтось один виховує дитину, або багатодітні, або є якась вразливість, наприклад, хтось має ще когось з родини з інвалідністю. Тобто це така широка категорія, але все ж таки хочу зазначити, що дуже важливим аспектом є саме і психоемоційний стан дитини, і взагалі рівень її освіти на даний момент. Тобто це така комплексна історія, коли ми спілкуємося і з батьками, і з вчителями, і з експертами. Тобто і комплексно приймаємо рішення, хто саме буде в цьому, хто більш за все потребує участі у цьому проєкті. Пані Марино, от в цілому, скільки ви хочете охопити цією допомогою дітей, чи є вже якісь перші цифри, от звідки вони? Ви сказали, що 4 навчальні заклади з Дніпра та області, а в області тоді які і скільки саме з Дніпра, і можливо трошечки про історію і їх потреби розкажете саме цих дітей. Дивіться, це точно школи з Слобожанської початкової школи, це школи селищної ради Дніпропетровської області Слобожанської, це гімназія 47-ма, яка дуже активно вивела бажання приймати участь в цьому процесі, це Дніпровська гімназія 108-ма, і, скоріш за все, це буде школа 112-та, будемо сподіватися. Тобто це навчальні заклади, тобто ми тут пішли, знову ж таки, від потреб батьків і дітей. І коли ми побачили, що, запити, що я казала, що ми проводили опитування попередньо, і після того, коли ми дізнавалися, де саме вчаться діти, які потребують цих, покращення цих навичок, ми вже зверталися до шкіл, до адміністрації шкіл. І хочу подякувати, що вони йдуть нам на зустріч і зацікавлені в тому, щоб рівень освіти і саме інклюзивної освіти збільшувався, тому що, на
жаль, дітей з освітніми втратами і з інвалідністю стає дедалі більше. І хотілося б, щоб у нас були підготовлені фахові спеціалісти, які можуть працювати в тих умовах. Тому що вся ця історія, да, про вибухи, про тривогу, про перебування в укриттях і решті, вона дуже дуже впливає взагалі на якість і на стан дітей. Тому от так. Дійсно, їм зараз дуже складно. Дякую. Пані Наталю, до речі, от хто долучається до запровадження цього проєкту у навчальних закладах Дніпра та області? Яких ви фахівців підключаєте до цієї роботи? Так, звісно, ми працюватиме зі колективами шкіл, які до нас доєднаються. Це, скажімо так, мультидисциплінарна група, яка безпосередньо працює з дітьми і з дітьми з інклюзією. Можуть бути, ну, це самі вчителі, асистенти вчителів, корекційні педагоги, психологи та інші, та також інші вчителі, які мають бажання розвиватися у цьому напрямку та мати додаткові знання, навички і так далі. Бо проєктом будуть, ну, впроваджуватимось суто практичні і максимально корисні такі заходи, які будуть в нагоді безпосередньо для роботи з дітьми. Як то кажуть, не тільки теорія, але ще практика від фахівців, які мають багаторічний досвід. Звісно, наприклад, ми можемо сказати, що з напрямку розвитку інклюзивної освіти ми плануємо співпрацювати з фахівцем більше вже 10 років у цій галузі, викладачем спеціальної педагогіки та психології Кучеренко Євгенією, яка є ще також керівницею проєкту «Діти квіти», який вже з 2017 року успішно працює і так далі. І це тільки з одного напрямку. Звісно, ми долучаємо фахівців досвідчених з напрямку освітній сфері, які будуть безпосередньо допомагати діткам підтягувати знання з основних предметів. Звісно, хотілося б охопити, як то кажуть, усе, але ж ми маємо певний бюджет, ми маємо певні домовлені, розроблені заходи, тому це будуть основні предмети: українська, математика, англійська, історія України, я досліджую світ. Як буде формуватися, це буде конкретно під потреби групи дітей, які будуть навчатися у кетчап-класах, у класах надолудження втрати знань, і будуть враховані, це буде враховуватися. Отже, звісно, долучатися будуть і батьки, тому що в рамках проєкту заплановано такий семінар-практикум для батьків і фахівців, і також інших фахівців, вчителів, осіб, які дотичні до теми освіти та інклюзивного навчання, інклюзивної освіти, сугубо таке практичне і корисний семінар планується в нас провести, тому батьки також будуть, у нас будуть проводитись з ними зустрічі також, щоб більше почути їх про потреби їх дітей і так далі, врахувати в рамках проєкту також. І така ж сама зворотня зв'язок із учасниками проєкту вчителями також буде. Таким чином плануємо і сподіваємося, вийде гаразд у нас, бо вчителі занурені в цю проблему, вони знають про те, в яких умовах зараз навчаються діти, ці бомбосховища, ці переселенці, діти з родин вимушених переселенців, які вимушені переїжджати з міста в місто, і потрібно якось адаптуватися, ще навчатися і так далі, дистанційно. Тому, звісно, наші партнери, які доєдналися до проєкту, підтримують, бо розуміють, це дуже гарно розуміють цю проблематику, самі працюють
розвиваючись у цьому напрямку, і підтримують, ну, така підтримка і в нагоді. Вони зазначають, що це їм корисно і цікаво, вони за радістю приймають участь. Потреби такі покривати, так, так треба. До речі, от як на практиці це все виглядатиме? Пишіть, будь ласка, сам процес. Ми бачимо, що буде 588 занять, так? Діти будуть поділені по групам. От розкажіть трошки детальніше, як це буде, ну, на практиці. Можна сказати, що таким чином в нас плануються як у групі заняття, так і індивідуальні. Групи невеличкі, і групи там до 7 дітей в кожній групі. Те, що ми вважаємо важливим, щоб надати таку підтримку дітям довгостроково. Тому цей проєкт і розрахований на весь навчальний рік. Для того, щоб цей супровід і ця підтримка дітям була не одноразовою, а чи там 2-3 рази, а була, як скажемо так, постійна протягом року. І індивідуальна підтримка також... Півтисячі індивідуальних занять, так, ми бачимо. Так, так, ми розраховуємо приблизно десь по 50 занять на кожну дитину в рамках індивідуальних занять, бо, звісно, хтось має більш глибокі такі потреби, більш, ну, глибокі втрати з різних причин, і такої дитині, можливо, буде важко навчатися у групі. Тому ми передбачили таку форму навчання. І, звісно, ми хотіли би надати, ну, виділити окремо заняття для дітей з інвалідністю у групах також, бо така категорія дітей потребує від фахівців додаткових знань, вмінь, практики, і тому це таки, ми розподіляємо тут ці напрямки і більш, ну, ретельно також дивимося, а хто це будуть ці люди, які будуть допомагати дітям. Відповідально, так, до цього так, ставитись. Дякую. До речі, от як реагували освітні заклади на вашу пропозицію по реалізації проєкту? Чи охочі, чи були якісь питання, можливо, перестороги, або навпаки, бігли і чекали цієї допомоги? Да, ну, давайте скажу, що, знаєте, тут же по-різному можна сприймати цю історію. Це можна сприймати як, ну, типу, значить, щось ми недоробляємо, значить, щось ми як заклад можемо недоробити. Але ми дякуємо нашим колегам-освітянам, які, ну, були відкриті і є відкритими до розвитку. Це просто свідчить про те, що ми розуміємо, що ми і вчителі не можуть в таких умовах охопити всіх. Вчителю, у якого є 30 дітей, і хтось може бути паралельно включений онлайн, і декілька разів може бути тривога за там день, і він має всіх зібрати, потім повернути їх. Ну, тобто це такий процес складний. І тому ми дякуємо вчителям і освітянам взагалі за те, що вони розуміють, що є проблема саме наздоганяння, що є проблема в інклюзивному розвитку, тому що одна річ, коли ти можеш дуже багато теоретичних знань отримати як освітянин з інклюзивної проблематики, але коли до тебе приходить троє дітей з різним рівнем підтримки, з особливими освітніми потребами, і ти маєш, окрім того, що викладати нормотиповим дітям, ти маєш знайти підхід індивідуальний до кожного. Це, якщо в тебе немає практики, це дуже важко зробити. Справжній тому виклик, так. Ми дуже дякуємо, що наші колеги зголосилися і відкриті до розвитку. Значить, якщо вони відкриті до розвитку, значить, ми розуміємо, що вони зможуть більш якісніше і ще більше допомагати, да, дітям і своєму персоналу взагалі адаптуватися до цієї історії. Дякую. Ви зазначили, що реалізація проєкту на підготовчому саме етапі, тож чи можуть ще бажаючі долучитись до нього? Якщо можуть, то як саме, пані Марино? Да, вони можуть долучитися в якості людей, яким взагалі цікава ця тема. Я просто хочу зазначити, що ми зробили от те, що моя колега Наталя казала про саме групові заняття, ми зробили на них акцент. Ми зробили акцент на тому, що потребують саме оцих скілів взаємо
підтримки, взаємодопомоги, взагалі спілкування, навичок комунікації і решти. І тому ми розуміємо, що ми дуже хотіли, щоб чим більше людей, освітян, зокрема, психологів, вчителів, асистентів вчителів, асистентів дітей, батьків, які взагалі в цій проблематиці, щоб вони долучалися до нас. Тому що, як ми зазначили, що у нас будуть заходи, і буде круглий стіл, і буде семінар, і буде взагалі навчання для освітян, де можна бути в якості слухача. Тобто, і, звісно, ми плануємо зробити роздаткові матеріали, презентації, і потім цим ділитися. Тобто, всі, хто взагалі зацікавлені в темі наздоганяння цих освітніх втрат, хто зацікавлені взагалі в якості, підвищення якості інклюзивної освіти, ми закликаємо доєднуватися до нас. Я просто хочу, напевно, останнє, наголосити, що у нас у фонду взагалі досвід з школами великий. Ми дуже багато робили всяких заходів класних з точки зору макулатури. Діти збирали макулатури, потім ми розповідали, куди ці кошти пішли, що діти допомагали дітям, робили ярмарки і решту. І залучали максимально. У нас були проекти, коли діти знімали ролики про там добрі якісь справи. Діти приймали участь і писали есе на тему, взагалі, якщо у мене є в класі дитина з інвалідністю, наприклад, як я маю реагувати, що це для мене означає. Тобто ми долучали до цієї теми. Безпосередні учасники цього процесу. І я хочу сказати, що і дуже дякую, насправді це для нас такий великий досвід, взагалі підтримки посольства Фінляндії, це прям суперважлива історія, ми дуже дякуємо за це. І просто хочу сказати, що я, наприклад, зараз в статусі такої цільової аудиторії, можна так сказати, і бачу цю проблему із середини, тому що виховую дитину з інвалідністю, яка навчається в навчальному закладі і має на інклюзивній освіті, і має інклюзивну цю освіту. І я зсередини бачу цю історію. Тому, напевно, вона і мене як керівника мотивує, і мою команду мотивує, тому що ми, як ніхто не розуміє цю потребу, і занурені максимально в цей процес. Тому, я дуже сподіваюся, що в нас вийде зробити класний, якісний проєкт, і, знаєте, ми будемо готові ділитися цим досвідом надалі з тими, кому цікава ця тема. Дякую. Пані Наталю, наостанок, можливо, ваші побажання, поради для учасників? Звісно, побажання отримати користь, отримати задоволення від участі у проєкті, бути не тільки учасниками, а, скажімо так, співпрацювати, бути партнерами і надалі бути доречними до продовження розвитку цієї теми, розвитку інклюзивної якісної освіти у Дніпрі та Дніпропетровській області. Разом з благодійним фондом «Помагаємо», разом з партнерами нашого фонду і максимально бути корисною, скажімо так, дітям і вчителям. Так, дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про інклюзивну та безперервну освіту для дітей і підлітків Дніпропетровської області. В гостях нашої студії були директорка благодійного фонду «Помагаємо» Марина Передерій та менеджерка проєкту Наталія Дробишевська. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.